Друзі, всім привіт! Наявності у нас ось так багато яблук. Будемо працювати оптом, продаємо мінімально від 1 одиниці 50 штук, тобто одного сорту 50 штук. Сорти я лишу під відео. Сортову оптову ціну я залишу у Вайбері. Кого цікаво дійсно купити у нас яблука, навушно писати у Вайбер, номер телефону в описі. Ось так, працюємо. Ось такі у нас є яблунька. Це однорічка, як ви бачите. Є двохрічні сорта, як який сорт. Хто бажає замовити, є номер телефону в описі. Сорти я зараз залишу під відео.